П'ятниця, 25 вересня, як завжди, на цю годину в ефірі телеканалу «Миколаїв», телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Володимир Лисюк. Доброго здоров'я і спершу про головні теми стисло. Жителі Снігурівки втомились боротись з байдужістю місцевої влади. Люди вийшли з пікетом під міськраду, де сьогодні мало відбутись чергове засідання сесії. Один з найстарших вищих навчальних закладів півдня України, Миколаївський національний університет імені Василя Сухомлинського, відзначив 102-гу річницю з дня заснування. Цьогоріч до Миколаївської мореходної школи вступили 250 хлопців та 30 дівчат. Сьогодні їх посвятили у курсанти. У мешканців Снігурівки увірвався терпець. Люди обурені бездіяльністю міського голови та вийшли сьогодні на акцію протесту. У кожного своя історія, та після численних звернень питання не вирішуються. Запланована сесія Снігурівської міської ради так і не відбулась. Половина депутатів просто не прийшли на засідання. Чи почули вимоги місцевих жителів чиновники? Дивіться далі у сюжеті. За дві години до початку чергової сесії Снігурівської міської ради біля адміністративної будівлі почали збиратися люди. Кажуть, вже втомилися боротися з байдужістю місцевої влади. Пані Ольга, мати загиблого, обіцяла згодні АТО. У нього залишилась молода дружина та маленький син. Рік тому мерія виділила родині однокімнатну квартиру. Втім, умов для проживання там просто немає. Адміністрація надала відповідь, що питання рішилося позитивно. Як воно рішилося позитивно, я до цих пір не знаю. На численні звернення згорьованої матері – одні відписки. Мовляв, все зроблено. На ділі в квартирі немає ані світла, ані водопроводу та каналізації, ані опалення. До того ж протікає дах, про що свідчать величезні дірки у покрівлі. Тому переїхати в непридатне помешкання вдова героя з маленьким сином не можуть. Проблема з ремонтом даху і у мешканців іншої Снігурівської п'ятиповерхівки. Останні роботи тут велися ще 25 років тому. Коли йде дощ або обильний снігопад, де вода протікає аж донизу, при цьому затоплюючи і електрощитки. Люди бояться, аби не трапилося лиха. Течет уже на перший этаж. Все течет. У некоторых вообще потолки попадали. Сейчас дожди пойдут и все. И что будем делать? Обурена діяльністю міської влади і Галина Леонюк. Біля будинку, де проживає жінка, звели магазин. Дозвіл дали депутати, при цьому не спитавши місцевих жителів. Пані Галина показує пакунок документів від різних установ. Є порушення під час зведення, однак і віз і нині там. Ближче 10 метрів категорично запрещається постройка. Ну на це мер не посмотрел. Он зробив все. Що захотів Шатков? На нас він наплівав, йому безразлично, що з нами. Повністю розкорочений і міський стадіон. Він розрахований на 10 тисяч відвідувачів. І колись тут проводили масові свята та спортивні змагання. Нині наслідки немов після буревію. Рік тому майданчик передали у комунальну власність міста. Начебто пообіцяли зробити реконструкцію. Однак у занедбаному стані стадіон так і залишився. Снігурівчани вже втомилися чути відмовки та прийшли особисто спитати мера, коли буде наведений лад у місті. З'ясувалося, очільник пішов у відпустку, а співробітники міської ради, побачивши зібрання людей, звинувачили у провокаціях. Я за ним, а ми за що? Ну, то, щоб не розкачували. А ми за що? Ніхто не розкачує, ми прийшли висказати своє мнення. Я розкачую. Ви її розкачуєте. Я розкачую. Конкретно я чим? Людей усередину таки пустили. Втім, сама сесія, на якій повинні були прийматися важливі рішення для Снігурівки, так і не відбулася. Замала кількість депутатів. Засідання перенесли на жовтень. Обзванням депутатів, хто не в зоні досяжності, хто заболів, хто в командировці, з некоторими взагалі немає зв'язку. Сказати за депутатів я не можу. А міського голови нет на місці. Він ушел в відпуск. Вони повинні узнавати проблеми міста. Не після того, як к ним пишуть жалоби, либо там обращення, або коли вже, от як сьогодні, у людей накипело, вони вже не витримують, вони просто, ну, от, їх толкають на радикальні дії. Ми прекрасно розуміємо, що, може, грошей не завжди і на все не вистачає, все-таки ми там не в Америці, будемо чесно, живемо, да, там людей, але гроші є. Жителі Снігурівки сподіваються, що прийдешні вибори розставлять все на місця і нарешті влада повернеться обличчям до простих людей. Наталя Приходько, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. А тим часом у Миколаєві триває підготовка до виборів. Миколаївська міська організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» затвердила список кандидатів у депутати до міської ради. Ми проводимо другий етап конференції міської організації політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина».
Миколаївська міська організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» провела другий етап міської відкритої конференції, де затвердила список кандидатів у депутати до Миколаївської міської ради від політичної партії «Батьківщина». Взагалі було затверджено 55 кандидатів по всім багатомандатним виборчим округам. Також на конференції делегати одноголосно підтримали рішення про висунення на посаду міського голови Миколаєва Олександра Гриценка, котрий зараз є головою Миколаївської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Можливості сьогодні нашої партії виставити людей, які давно в партії знаходяться. Це я говорю за Олега Николаевича Богомаза, який давно знаходиться в партії, який жорстко відстоює позиції самої партії людей. Я думаю, він буде достойним кандидатом, і першим номером люди к нему. Я думаю, в городе хорошо многие относятся. Мы подошли предельно научно и сначала разобрались в мнении жителей Николаева. Какие проблемы их волнуют? Мнение избирателей, какими они бы хотели видеть нового мэра, какими бы они хотели видеть депутатов новых. А мы просто обратились к социологам, причем даже иногородним. Они во всех районах побывали, в разного социального уровня, семьях. И выяснилось, что, оказывается, к сожалению, часть наших горожан вообще не хотят идти на выборы. Оказалось, что многие еще совсем не определились. Но, оказывается, люди готовы голосовать за молодого, но порядочного человека, нежели за какого-то человека, который уже дискредитировал свою репутацию, которого люди уже считают, там, не дай бог, вором там, со стажем. Сегодня для меня произошло значимое событие, так как мои однопартийцы, мои коллеги выдвинули меня кандидатом в мэра Николаева. Для «Батьковщины» это такое знаковое событие, не так часто мы выставляем своих кандидатов. Я хотел бы еще раз их поблагодарить и сказать, что основная цель моя, чтобы каждый житель города относился к городу так, как он хотел бы относиться к своему дому, к своему двору. Если люди будут так относиться, у нас будет чистота, порядок, и все будет в нашем городе прекрасно. У Миколаєві відбулось урочисте відкриття ще одного капітально відремонтованого двору, розташованого у Ленінському районі. Цього разу свято завітало до мешканців будинків по вулиці Космонавтів 132, 134 і 136. Після капремонту тут усе докорінно змінилось. Двір став затишним і комфортним. Міський голова Юрій Гранатуров привітав мешканців будинків з цією подією і наголосив, що реалізація програми «Миколаївський двір» триватиме. Задоволені оновленим ігровим комплексом і батьки, і діти. Звісно, подобається. Большое спасибо за такі комфортні умови для ігри наших дітей. Діти вон можуть і на скейтах, і на велосипедах нормально кататися. Та й площадка хороша. Нравиться тобі площадка? Да. А що їй подобається? Все. У цьому великому дворі, окрім встановлення ігрового майданчика, комунальники коронували дерева, відновили тротуари та асфальтове покриття внутрішньоквартальних проїздів, вимощення, цоколь, водостічні жолоби, лавки, козирки. Входи у під'їзди встановили антивандальні світильники. Ну ви посмотрите, яке щастя у ребят, який шикарний міні-стадіон і так далі. А от ко мені підходять деякі люди і кажуть, а коли ж у нас, коли у нас? Є люди різні. Ну, каждый хочет в своем дворе, понятно, по-человечески, да. Но если десятилетиями ничего не делалось, с чего-то надо было начать и продолжать. Крім того, тут відремонтовано покрівлю будинків по вулиці Космонавтів 132 і 136. Також виготовлено проєктну документацію на капітальний ремонт тисячі квадратних метрів покрівлі по вулиці Космонавтів 134. Тетяна Гумена, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Підсумки роботи за 5 років підбили делегати 23-ї звітно-виборчої конференції Миколаївської обласної організації Товариства Червоного Хреста. Товариство Червоного Хреста об'єднує мільйони ентузіастів у всьому світі. В Україні волонтери та співробітники товариства керуються принципами міжнародного руху Червоного Хреста і Червоного Півмісяця. Вони ґрунтуються на захисті людського життя і здоров'я, запобіганні стражданням та їх полегшенні, незалежно від раси, релігійних та політичних поглядів. Особливо в останній період, коли зіткнулися з тим, що допомоги потрібно все більше і більше, коли з'явилися переміщені, вимушені переселенці. Також організація Червоного Хреста в першу чергу долучилася до цієї допомоги. Тому наша співпраця триває, вона постійна.
Миколаївська обласна організація товариства – одна з найбільш активних в Україні. Вона реалізує цілу низку масштабних програм. Найбільші з них вже понад 50 років. Це програма «Милосердя» патронажних медичних сестер. Крім того, з 2011 року волонтери товариства долучились до роботи із запобігання поширенню епідемії туберкульозу в області. Вони спільно з профільними закладами системи охорони здоров'я займаються амбулаторним лікуванням хворих на туберкульоз. Если 11, 12, 13, 14 год это были больные с первой, третьей категории, впервые выявленные, то уже с 15 года мы вместе с педиатрической службой ведем больных в амбулаторной фазе формы лекарственно-устойчивой. Это мультирезистентный туберкулез. Такі конференції товариств Червоного Хреста вже відбулись в Херсонській, Кіровоградській, Одеській областях. Планується, що звітно-виборча кампанія у всіх регіонах України буде завершена до кінця листопада поточного року. Олена Пономарьова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. Вчора в театральному дворику російської драми під звуки саксофону зустрічали гостей. Спеціалізований порт Нікатера відзначав своє 20-річчя. Вони починали з перевалки калійних добрив у незначних обсягах. Працювало близько двох десятків співробітників. Сьогодні це підприємство, що динамічно розвивається, а перевалка вантажів рахується мільйонами тонн. 20 років тому підприємство будували на шматочку заболоченої землі, як калійний термінал. Тепер це спеціалізований морський порт Нікатера – сучасне підприємство, яке відповідає всім світовим стандартам і вимогам. Де працює понад 1000 чоловік, а перевалка вантажів сягає 4,5 мільйонів тонн. Нинішній керівник Олександр Гайду на посаді всього 4 роки, під час яких порт став динамічно розвиватися, відкриваючи для себе нові горизонти. Когда пришел на предприятие, увидел этот актив и подумал, из этого же предприятия можно сделать достаточно современный европейский порт. Что для этого надо? Для этого надо немного усилий, команду и желание, целеустремленность, убеждение, и всего можно будет достичь. Територія підприємства сьогодні не освоєна в повній мірі. Порт і далі розвиватиметься. За задумом керівництва, щороку обсяги вантажів збільшуватимуться на 500-600 тисяч тонн. А відтак тут знадобляться і нові кадри. Їх знаходять у Вищому професійному училищі суднобудування, яке є соціальним партнером підприємства. Студенти зазвичай проходять практику в порту. Багато з них залишається працювати на постійних засадах. Така тісна співпраця почалась 4 роки тому. На предприятии морской специализированный порт проходит производственную практику. Это наши электрогазосварщики, это наши электромонтеры, это наши повара, это наши крановщики. Мы единственное учебное заведение Николаевской области, которое мы готовим крановщиков. Цінні кадри – от чим може пишатися підприємство. Без кваліфікованих співробітників таких успіхів Нікатера не досягла би, вважає начальник відділу капітального будівництва Ігор Солоненко. Я би хотів, щоб в Нікатері працювали люди, які живуть підприємством. Люди, які гордяться за те, що вони трудяться на цьому підприємстві. Люди, які ставлять перед собою цілью в цій житті – створювати. Нікатера – одне з небагатьох бюджетоутворюючих підприємств Миколаєва. Тому значення його в житті міста переоцінити важко. Тим більше, що сьогодні порт взяв на себе серйозні соціальні зобов'язання. Нікатера на сьогоднішній день – це морський спеціалізований порт, повноцінний, в якому є все необхідне для того, щоб ходити в лідерах морехозяйственного комплексу, бути гордістю Миколаївщини, більше тисячі працюючих людей, достойна заробітна плата, один з найкращих налогоплательщиків і, найголовніше, все для людей там. 20 років – незначний термін для такого підприємства. Втім, йому є чим пишатися. Попереду реалізація багатьох планів. Зараз будують додатковий причал, купують нове обладнання. Разом з мерією та жителями Корабельного району втілюють у життя соціальні програми. І в день народження хочеться побажати так тримати. Марія Савицька, Максим Симоненко. Телевізійні новини Миколаївщини.
Далі про ще одне день народження, цього разу більш поважне. Миколаївський національний університет імені Василя Сухомлинського відзначив 102 роки від дня заснування. З нагоди свята на базі вишу відбулась вчена рада за участі представників обласної та міської влади, департаменту освіти і науки, а також викладачів, студентів і колишніх випускників університету. Миколаївський національний університет імені Василя Сухомлинського – один з найстарших вищих навчальних закладів на півдні України. Свою історію розпочинав у якості Миколаївського вчительського інституту. Першим студентам викладали російську мову, історію, географію, фізику, математику, креслення і малювання, музику, гімнастику, а ще закон Божий, а також за вибором – латинь, садівництво або виноградарство. Першими з його стін вийшли 22 випускника. Зараз в університеті навчається 7 тисяч студентів на 36 кафедрах. Ми відчуваємо, що велика існує, велика потреба в наших випускниках, яких ми готуємо, і поки треба віддати належне, за 102 роки не було рекламацій на наших випускників. Щорічно університет закінчують більше тисячі спеціалістів та близько 70 магістрантів. Колишні студенти вишу роблять гідну кар'єру. Одна з таких – Алла Віліховська, директор обласного департаменту науки та освіти. У якості члена вченої ради дала студентам настанову. Щодня вчиться, вчитися все життя, тому що сучасні учні – це нове покоління, це покоління цифрових аборігенів, а ми з вами – цифрові іммігранти. І нам потрібно знаходити з ними спільну мову і вчити їх тому, чому свій час вчили нас. За роки роботи університет налагодив тісну наукову, академічну та творчу співпрацю з провідними культурно-просвітницькими центрами різних областей, країн та навіть континентів. Хотілося побажати університету розвитку, хотілося побажати, щоб він став флагманом розвитку педагогічної освіти не лише нашого краю, а всієї України і світу, тому що університет за свою сторічну історію дійсно має тісні академічні, наукові стосунки з університетом. Різних країн. День заснування університету збігається з днем народження українського радянського педагога, публіциста, письменника та поета, чиє ім'я носить виш Василя Сухомлинського. До підніжжя його монументу біля входу в університет поклали квіти. А кращих студентів навчального закладу нагородили грамотами та подяками облдержадміністрації і департаменту освіти. Наталія Якобсон, Максим Симоненко. Телевізійні новини Миколаївщини. Україна посідає четверте місце в світі за кількістю підготовки кадрових моряків. Більшість випускників українських навчальних закладів, де вивчають морські спеціальності, вдало працевлаштовуються на вітчизняні та закордонні підприємства. І сьогодні у Миколаївській морехідній школі відбулась посвята нових курсантів, які згодом поповнять лави корабельного братерства. Наразі у світі не вистачає більше 24 тисяч кваліфікованих моряків. Лише 5 країн повністю задовільняють внутрішньодержавну потребу в подібних спеціальностях. Одна із них – Україна. На базі наших навчальних закладів проводиться найбільш якісна професійна підготовка майбутніх моряків. Це урочисте свято, тому що це один з перших кроків, які вони роблять до своєї мрії, до того, щоб стати вже моряком, отримати професію і мати статус вже курсанта. Цьогоріч до Миколаївської мерехідної школи вступили 250 хлопців та 30 дівчат. В переважній більшості вони пов'язали своє майбутнє життя із професіями матросів-мотористів, матросів-рятувальників та стюартів. І з чим це пов'язано, пояснюють просто. Це стабільністю, надіжністю. Якщо по правді, завжди тягнуло в морі. Якась така була непреодолима тяга к суднам. Хотілося іменно попасти завжди в цю професію. Окрім професійного навчання, велику увагу у школі приділяють і патріотичному вихованню молоді. Серед іншого – це бесіди, лінійки та мітинги, під час яких вихованці Миколаївської мерехідки дізнаються про героїв корабельного краю. Дехто із курсантів думає після навчання тут поповнити лави військово-морських сил України. У нас військова дисципліна, починаючи з першого дня навчання, це ви чудово сьогодні побачили, це форма, це дисципліна, це військова дисципліна, це порядок. Тому я вважаю, що хлопцям буде легко служити нам, військово-морському флоті. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. З
Співробітники жовтневого райвідділу міліції встановили чоловіка, який незаконно зберігав наркотики та зброю. Виявити порушника закону вдалося у рамках відпрацювання матеріалів досудового розслідування. В ході проведення санкціонованого обшуку за ухвалою слідчого судді районного суду за місцем проживання чоловіка співробітники міліції виявили, що 55-річний непрацюючий місцевий мешканець незаконно зберігав наркотичні засоби – висушені рослини коноплі та суху рослинну суміш канабіс. Окрім цього, в будинку чоловіка виявили цілий арсенал зброї. Автомат Калашникова 74 АКС-74, три гранати РГД і три гранати F1. Вилучене направили на експертне дослідження. Правоохоронці встановлюють походження наркотиків та зброї. За їх незаконне зберігання чоловіку загрожує строк до 7 років. До того ж, зловмисник раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Далі у нашому випуску йтиметься про мистецтво та спорт. Зокрема, в будинку творчості учнів відбувся фінальний виступ учасників третього вокального конкурсу «Голос нації». Свято стало можливим завдяки міській раді національних громад, молодіжному євроклубу «Діалог» та за підтримки Асамблеї національностей України. Участь у конкурсі могли взяти всі бажаючі. Єдиний критерій учасників – вік не молодше 8 і не старше 18 років. Я вам скажу, с большой активностью дети города Николаева со всех разных школ, разных национальностей подключились к этому конкурсу. И мы со своей стороны, как городской совет национальных обществ, всегда стараемся создавать как можно больше площадок, чтобы наши дети получали бы стимул и возможность для развития. Попередні учасники пройшли відбірковий тур. Вокалістів оцінювало професійне журі за результатами двох виступів. Цього року було 83 учасники, з них 13 вийшли до фіналу. Хоча спочатку організатори планували відібрати лише 10 фіналістів. Були настільки сильні, настільки інтересні діти, що їм відказати було просто нереально. Этот конкурс посвящен в первую очередь детям, которые поют песни национальных меньшин, как проживающих в Николаевской области, так и в Украине. З 13 фіналістів переможцем «Голосу нації» стане лише один учасник, але без подарунків, пообіцяли організатори, не залишиться жодна дитина. Наталія Якобсон, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У фізкультурно-оздоровчому комплексі на Намиві розпочався чемпіонат України з бадмінтону серед юнаків та дівчат віком до 14 років. Боротьбу за нагороди розпочали більше 100 спортсменів з 10 регіонів нашої країни. Кожен гравець, ясна річ, сподівається виступити якомога краще і потрапити до складу юнацької збірної України. Ну, я хочу стати абсолютним чемпіоном у всіх категоріях, зайняти перше місце. Зайняти як мінімум третє місце. А перше, друге не хочеться? Дуже хочеться. Виграти хочу, як і всі учасники, я думаю. Стремимося до цього. Знаєш своїх головних суперників? Так. Да. Віриш в свої сили? Да, вірю. Команда господарів змагань налічує 24 спортсмени, серед яких чимало лідерів вітчизняного юнацького бадмінтону. Во-первых, это Владимир Рожков, абсолютный чемпион України, который не проигрывал по этому возрасту еще никому на Украине, ну и в Европе. Хотелось бы, конечно, чтобы отобралась и Дарья Пойда. Она сегодня в тройку входит сильнейших девочек. И на подходе, конечно, ребята 2002 года, чемпионы Украины наши, Калиниченко Игорь, Тыщук Артем, Деремешко Богдан, Гончаренко Алина и Ткач Полина. Почесні гості змагань залюбки спостерігають за турнірними баталіями найкращих юних українських спортсменів. Вони впевнені, що ці юнаки та дівчата зуміють успішно виступити на майбутньому юнацькому чемпіонаті Європи. У следующем году они примут участие в чемпионате Европы. Я думаю, что и представители Николаевской области обязательно будут в этой команде. Они сегодня на таком уровне, что сильнейшие, могут с Европы привезти награды. В первую очередь хотелось бы пожелать каждому нашему малышу, каждому спортсмену удачи в спортивной карьере, чтобы они никогда не опускали руки, шли только вперед и только вверх, и прославляли наш город Николаев и нашу страну, Украину, на мировой арене. А родителям и тренерам, конечно же, спокойствие, потому что они переживают всегда за своих воспитанников и детей. Як завершиться цей чемпіонат і хто з його учасників вибере місце в збірні України і поїде на чемпіонат Європи, буде відомо у неділю 27 вересня.
Сергій Розумяк, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. І це все на сьогодні. Я бажаю вам вдалих вихідних та лише позитивних новин. Бережіть себе, своїх рідних і Україну. І будьте мені здорові!